Трагічна ніч на Нікопольщині. Через обстріли у районі є загиблі та поранені. Запорізька АЕС повністю знеструмлена, а маленькі нікопольці влаштували флешмоб до дня народження Кобзаря. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас! Моторошна ніч на Нікопольщині. Ворог атакував район ракетами та артилерією. Унаслідок обстрілу у Червоногригорівській громаді загинув чоловік. Ще двоє людей постраждали. Потрощені 12 приватних домівок і з десяток будівель. Крім того, є руйнування у Марганці та райцентрі. У Нікополі у нас пошкоджені 4 п'ятиповерхівки. Усюди продовжується обстеження території. Наслідки ворожих атак ще з'ясовуються. На місці ворожого обстрілу побували мої колеги. Докладніше про постраждалих дивіться у сюжеті. Близько опівночі, як завершення жіночого свята, окупанти влаштували пані Олені сюрприз. Щоправда, неприємний. По її будинку прилетіло. Снаряд пошкодив дах, у покрівлі дірка метр на метр. Згори посипалося їй прямо на ліжко. Хорошо, що муж лежав над головою сюди, так от як кусок плити прямо на кровать. Ну, так десь від мене рядышком. Ну, просто в рубашці, не знаю, ми родились в шокі. Я вже хочу, щоб їх швидше відсюди вигорнули, швидше. Пусть вони почувствують теж, що і ми. Сусідка Олени Василина Іванівна розповідає, її налякав гучний звук. Такий був шум, це вам не передати. Тут мужчина на во второму під'їзді, як би бахнуло, а я з кроваті впав. Ото такий гул був. Такого ще в нас тут не було. Від вечірнього обстрілу постраждала Валентина Геннадіївна. У момент прильоту вона була вдома із чоловіком, донькою та двома онуками. На голові жінки зараз шви. У свої 73, каже, таке пережити не очікувала. Все в диму, не в диму, а в пиляки. Нічого не видно взагалі. У мене кров'ю шить, оце все в крові. Я пішла в умивальник, там душував нас, почала водою мити. Голова воно така злипшась, в крові вся була. Володимир теж постраждав від вечірнього обстрілу. О 17-й годині чоловік порався на городі, як почув сильний свист. В його будинку повилітали вікна, також пошкоджені двері та електрообладнання. Завтра підемо за допомогою, і що там випишуть, надо вон і шифер, да, а не знаю, як по оцій времянці, чи буде допомога, яка, чи прийдеться своїми силами це добувати. Аби отримати допомогу, кажуть у мерії, слід звернутися на гарячу лінію. Усім постраждалим видадуть необхідні будівельні матеріали. Контакти зараз на екрані. Айміна Арнаут, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь. Не давали спокою окупанти Нікопольщині і протягом середи. Через ворожі обстріли ввечері поранені шестеро мирних. Серед них двоє дітей. Загалом протягом доби окупанти накрили район тричі. Гатили по Марганецькій та Червоногригорівській громадах і Нікополю. Там серйозні руйнування. Пошкоджені 24 домівки, 7 будівель та 2 десятки сонячних панелей. Нагадаємо, нікопольці, оселі яких постраждали від російських атак, можуть подати заявку на обстеження майна. Це стосується усіх без винятку власників і спадкоємців приватних будинків та квартир. Їм слід звернутися до ЦНАПу з понеділка до четверга з 8 до 17 години. Із собою треба мати паспорт, картку платника податків, документи на право власності та фото пошкоджень. Через ракетні удари Росії повністю знеструмлена Запорізька АЕС. Там відключилася остання лінія зв'язку з українською системою. П'ятий та шостий енергоблоки перевели у холодний стан. Увімкнулися 18 генераторів для живлення власних потреб атомної станції. Пального вистачить на 10 діб. Про це пише Енергоатом. Якщо за цей час поновити нормальну роботу не вдасться, може статися аварія з радіаційними наслідками для всього світу. Енергетики закликають міжнародну спільноту змусити РФ вивести окупантів з території ЗС. Росіян на Запорізькому напрямку нищать ЗСУ. У мережі опублікували відео, як бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади підсмажили вузол зв'язку окупантів. Таку бавовну українські захисники влаштували ворогу в районі Василівки. Покровська громада, що на Нікопольщині, отримала польову кухню. Це підтримка селищу від міжнародних партнерів. Усе за програмою USAID. У громаді кажуть, така допомога вкрай важлива. Її використовуватимуть двічі на тиждень для приготування гарячих обідів.
Маленькі нікопольці влаштували флешмоб до дня народження Кобзаря. У Фейсбуці на сторінці будинку дитячої та юнацької творчості вони опублікували десятки відео. У роликах найпопулярніші рядки з віршів митця. Учасники назвали ці літературні читання «І лине над землею Шевченкове слово». Пропоную послухати. Вета стогли Дніпро широкий, сердитий вітер завивав, додоли верби невисокі, орами хвилі підіймав, і блідий місяць на ту пору, і смари де-де виглядав, неначе човен на синьому морі, то виринав, то потопав. Тече вода з-під Явора, яром на долину, пишеться над водою червона калина, пишеться калиненька, Явор молоді, а кругом їх варболози і лози. І на цю мить у нас вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Борімося за Україну, як заповідав Кобзар, та тримаємо стрій, вільні люди незалежної країни.